Українська співачка Міка Ньютон, представниця країни на Євробаченні 2011, днями прилетіла в Україну. Відзначимо, що знаменитість вже довгий час живе в США. Як стало відомо, Міка прилетіла, щоб відсвяткувати на батьківщині дівич вечір, який для неї влаштували близькі подруги – дочки депутата Андрія Деркача, Ксенія Деркач і Тетяна Литвинова. Судячи з опублікованих фотографій в Інстаграм, свято було влаштоване в дівочих, рожевих і фіолетових відтінках. На дівич вечорі Ньютон з'явилася у вільній рожевій сукні вище коліна. Такий вибір наряду змусив шанувальників запідозрити артистку у вагітності. До того ж, на одному з фото можна помітити невеликий кругленький животик співачки. Нагадаємо, у вересні минулого року Міка Ньютон оголосила, що виходить заміж. Обранцем артистки став американець Кріс Саведра.